У Международного валютного фонда есть и негласное условие, так считает нардеп, лидер социал-демократической партии Сергей Каплин. Помимо нормы о продаже земли, повышении тарифов и увеличении пенсионного возраста, фонд, как пишет нардеп на своей странице в Фейсбуке, хочет сменить главу Нацбанка и усилить коалицию в Раде, чтобы парламент как можно скорее одобрил меморандум с МВФ. Міжнародний валютний фонд має додаткові вимоги до влади в Україні. По-перше, вони настоюють на тому, щоб Арсеній Яценюк повернувся в українську владу і очолив Національний банк України. Далі існує чітка вимога розширити межі коаліції, бо сьогодні вона виглядає як привид і залучення ще однієї політичної сили. Це радикальна партія Олега Ляшка. Вже є перші домовленості.